Наша традиційна рубрика патріотичної авторської поезії триває. Далі до вашої уваги вірш Андрія Руцького «Із села Суховоля». Помінялася влада у нас, та дорвався до неї Зеленський. Ось там став певно той час, який обіцяв нам Залевський. Доборолись, напевно, ми так, як до рідної своєї держави. Господар першись як-як, лиш добралися ми вже до справи. Та корупція нищила нас, бо та банда так тут керувала, гриню. Знищила тільки якраз, ще Порошенка скотина за все покарала. Тут і ціни небесні всіх нас, хто їх тільки лише малювали, так і долар впавчуть якраз. Ще б зарплату, щоб трохи підняли, на бензину захмарна ціна, більше долара треба віддали, по очі в 2000 на, щоб зарплату у євро давали, є роботи такі до хі. І недавно ми кабель порвали, бо той рес не провірив ні хі. А ми за 3 дні відкопали, пересунули трохи в бік, потім знову 2 хрів закопали, не минувши ще навіть і вік, 10 000 вони забажали, хоча шнура у них ще нема. Лиш у жовтів його напитали, бо не за горами вже зима, тимчасово вони під'єднали.